У Дніпропетровську День перемоги святкували разом ветерани Другої світової та воїни АТО. Загалом у центрі міста зібралось майже 10 тисяч людей. Червоні зірки та жовто-блакитні нашивки. У пам'ятному місці, у центрі Дніпропетровська, два покоління борців з окупантами. За кількістю ветеранів Другої світової, Дніпропетровська область поступає це лише столиці. А от бійців АТО найбільше саме із цього регіону країни. 88-річний Микола Литвиненко згадує, на фронт пішов у 1944-му. Тоді йому ледь виповнилося 18. Був танкістом, дійшов до Берліна, зізнається. Це 9 травня для нього особливе, через події на Донбасі. Наші ребята молодці, вони продовжують то, що прийшло делать нам. Я прийшов к пам'ятнику і уйду з цією надеждою на те, що ми все ж закінчимо цю непонятну бойню і Україна заживе новою життю. До пам'ятника слави прийшов і Олег Дем'яненко. Він цілий рік провів у зоні АТО. Старший сержант поклав квіти загиблим у роки Другої світової та в пам'ять про своїх побратимів. Ребят, друзі, товариші, які залишились там, під Донецьком, світла їм пам'ять. Ветерани зізнаються, відчувають гордість за теперішніх бійців. Кажуть, свого часу воювали не дарма. Адже молоде покоління, за прикладом своїх дідів, зі зброєю в руках дає відсіч окупантам. І хоча на покладання квітів прийшли представники різних політичних сил, провокацій не було. Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.